Під час війни під таким гаслом у Горському домі імені Мігая Мункачі урочисто відкрили творчу виставку. Тут представили картини та скульптури вимушених переселенців, частина з яких сьогодні знайшла прихисток на Закарпатті. Одеса, Київ, Харків, Донецьк. Митці зі всієї України об'єдналися та презентували свої шедеври. Я художник з Донецька, переселенці з Києва, родом із Харкова. Я на Закарпатті вже, мабуть, більше місяця. Мене прихистили закарпатські митці і угорська громада. В мене представлено тут 3 живописні роботи і 5 графіки кулькова ручка. Працюю кулькова ручка. І зараз в мене представлені роботи, зроблені на Закарпаття, ну, вже тут, під час війни. Вартість від $300. От, і частина піде на допомогу Збройним силам України. Організували захід представники громадської організації «Проарте Мункач» та Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, де презентували першу частину робіт. Відтак у рамках заходу 40 майстерних шедеврів, представлені в Ужгороді у художньому музеї імені Йосипа Бокшая, а 32 роботи в Угорському домі імені Мігая Мункачі. Ідея цієї виставки взагалі-то була започаткована в художньому музеї імені Бокшая в Ужгороді. Відразу після війни ми вирішили зробити такий проєкт з художниками-переселенцями, які приїхали до нас на Закарпаття. Ось, ми з ними стикувалися, вони представили свої картини, ми відібрали їх, і далі вони живуть і працюють уже на терені Закарпаття і представляють уже свої нові роботи, які написані саме тут. В рамках заходу у Угорському домі імені Мігая Мункачі провели круглий стіл, де обговорили важливі і нагальні мистецькі питання в умовах війни. Серед учасників – митці, художники, скульптори, представники громадських організацій, а також консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді Ласло Віда. Твори, які тут експоновані, вже були представлені в музеї Йосипа Бокшая. Наголошують про ситуацію, яка склалася в Україні, яка сколихнула життя багатьох людей і вплинула на стан кожного із нас. У ці місяці ті брутальні речі, звірства і вбивства, які робляться в Україні, дуже важко сприйняти. І коли ти не можеш на це дати відповідь, її дає мистецтво. Ті люди, які стали переселенцями, через свою призму бачення передали почуття у творах. Також закарпатські митці виражають співчуття колегам, які вимушено тут перебувають. Відвідати виставку мають змогу всі охочі протягом місяця. Захід благодійний, відтак всі роботи, представлені відвідувачам, можна придбати. 50% від реалізованих полотен організатори спрямують на підтримку Збройних сил України.